Це один із найкращих медичних закладів реабілітації бійців. Над методикою комплексного лікування ветеранів війни на Сході тут працюють із жовтня 2014 року. Однак отримати повноцінне лікування, за словами ветеранів АТО, стає все складніше. Руслан, колишній військовослужбовець 80-ї бригади, потрапив сюди зі складними пораненнями, які отримав під час оборони Луганського аеропорту 2014 році. За 24 дні, а саме стільки триває курс реабілітації, його не встигли повністю обстежити. Підійшов до директора з проханням, чи зможе він продовжити мені реабілітацію, тобто тут продовжити лікуватися. Він казав, що на це я підстав не бачу, і відказав мені. У Дмитра через контузію сильно болить голова та німіють руки і ноги. Кілька днів тому прибув у Циблі на лікування. Попри те, що чоловік мав усі необхідні документи, йому хотіли відмовити в лікуванні. Главврач мені просто не мог дати основання, чому він не може положити. Він 20 років він просто-напросто посмотрел документы, какие-то звонки делали, непонятно какие, куда. Сказал, что только, говорит, я просто, говорит, не вижу, говорит, смысла вас доложить. Отказ письменний, він мені теж відказався писати. Заступник директора з медичної частини пояснює, ветеранам не відмовляють. Просто квота для них у центрі – 130 місць із 600. До того ж, згідно з документами, боєць може пройти один курс протягом півроку. Ветеранів АТО, за останніми даними, близько 170 тисяч. Крім них, у закладі лікуються інші ветерани. Я не отказывал. Я сказал, что ты это лечение можешь получить в другом месте. Невозможно одного и того же человека ложить 5 или 3, 4, 5 раз в год. АТОвців узялися лікувати лише після письмових звернень до Міністерства охорони здоров'я та дзвінків на гарячу лінію уряду. Алла Борисенко, більш відома як волонтерка Чунгар, 9 місяців працювала помічником директора у справах ветеранів АТО. Вона стверджує, АТОвців відмовляють постійно, а місця, яких і так бракує, притримують для так званих своїх, серед яких є і пацієнти з проросійськими поглядами. Тут багато людей є, які за Путіна, які за Росію. Ми попросили, що дайте нам навіть найгірший корпус, ми знайдемо інвесторів, які, а вже відгукнулись інвестори, які нам готові допомогти матеріалами безкоштовно, так як ми і напередову брали, а хлопці своїми силами були погодились зробити ремонт. За таку ініціативність Аллу Борисенко та одного завідувачів відділенням змусили написати заяви на звільнення. Заступник директора тиск на колишніх підлеглих заперечує і каже, що Аллу Борисенко підозрюють у маніпуляціях з наданням бійцям інвалідності. З марта по настоящее время это 9 місяців. Через институт нейрохирургии наших бойцов прошло около 400 человек. И чтобы у МСЭК не было сомнений для определения группы инвалидности. У тех, хто, в общем-то, в этом не нуждається. Волонтерка ж запевняє, допомагають тим, хто справді цього потребує. Я їм пояснюю, що ви збираєте такі-то копії, тут фіксуємо такі-то, тут в воєнкоматі беремо те. Я зв'язуюсь з військкоматами, в нас є хлопчина, ми йому допомогли, це зробили, я вам його передаю, поможіть йому там вдома далі. Я є на зв'язку. Ну, то це називається, що купити групу. Через численні скарги у Міністерстві охорони здоров'я створило комісію для перевірки. Наскільки таки ця медична допомога якісно надавалась, ми побачимо за результатами власне комісії. Якість місць – це один з аспектів якості надання медичної допомоги. Тобто навіть мова йде про доступність медичної допомоги для бійців. Результати роботи комісії будуть оприлюднені наступного тижня. Анна Брикова, Анна Кудрявцева, 5 канал.